Я вважаю, щоб моя мама вилічилась і ніколи не хворіла, і щоб її всі допомогли і назбирали гроші на лікування. Семирічний Денис уже давно не мріє про подарунки та іграшки. Єдине бажання хлопчика, аби мама була здоровою. Рак грудей кам'янчанці Лілії Ришковій встановили 2 роки тому. Жінка пригадує, спочатку півроку у приватній клініці лікували неіснуючу хворобу. Приїхала я в Кам'янець, пішла я в платну клініку. Зробила УЗІ, мені поставили діагноз мастопатія. Пролікувалася я таблетками, вона мені виписала півроку, але опухоль в мене почала рости. Я потім звернулася до нашого спеціаліста-онколога в Кам'янці-Подільському, і він мені сказав мій діагноз, що у вас пухлина злоякісна близько року вже. І так, через несвоєчасно встановлений діагноз пані Лілі провели оперативне втручання з видалення молочної залози. Потім було кілька хіміотерапій. Проте хвороба дала рецидив. У 2019-му, як я навіть по сей день пам'ятаю, що в лютому місяці в мене виявили метастази. Пройшла я знову хімію 6 курсів, таргетної хімії я пройшла, але результати в мене були положительна динаміка. Але не пройшло 2,5 місяці, в мене метастази знову почали увеличуватись. Наразі Лілія Ришкова знову проходить лікування у Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Проте вартість препаратів для жінки, яка самотужки виховує 2 дітей, просто космічна. Один препарат дають в онкодиспансері безкоштовний, а то все я купляю за свої кошти. І мені треба на лікування ще каціла близько 1 мільйон гривень. Діагноз онкологія у цій родині чують не вперше. Від раку померла мама пані Лілії та дідусь. Аби діти не залишились сиротами, рідні звертаються з проханням врятувати життя молодій мамі. Прошу всіх небайдужих людей допомогти. В неї 2 чудових діток. І вони люблять свою маму, хочуть, щоб вона завжди була з ними. Тому я її прошу по 1 гривні, по 2, немає значення, але якось всі разом ми здолаємо цю хворобу. Якщо ви бажаєте допомогти родині, кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані. І пам'ятайте, іноді чиє життя залежить саме від нас. Наталія Глевич, Олександр Сарчев, головні новини Хмельниччини, телеканал ТВ7+.